Вітаю у спортивних підсумках тижня. Запахло чемпіонством у львівському цирку «Галавечір змішаних видів єдиноборств». Клумитимуться за звання найкращого ММА як юні кікбоксери з України та Словаччини, так і професіонали з чималим багажем поєдинків. Серед них і відомий іранець Бахбат Ахмад. До слова, бій у місті Лева стане прощальним у кар'єрі бійця. Та все ж головний поєдинок вечора представлений тілами жіночими. За звання чемпіонки світу ММА серед професіоналів змагатимуться львів'янка Олена Овчинникова і італійка Мара Борелла. Які ставки роблять тренери спортсменок та чи їдять вони після шостої – далі у сюжеті. Видовище обіцяє бути грандіозним. Понаїжджали бійці звідусіль – Польща, Іран, Італія, Німеччина, Словаччина. Головна ж подія вечора – бій за звання чемпіонки світу ММА, де наша Оленка Овчинникова зійдеться у поєдинку з італійкою Марою Бореллою. Напередодні сутички запеклі конкурентки зустрілися на прес-конференції та помірялися кілограмами. У красномовстві змагатися не стали, обмінявшись стандартними фразами. Та багато говорити їм не треба. На рингу головне – добре вшкварити. Я маю честь представляти Львів завтра на поєдинку за звання чемпіона світу з ММА. І не хочеться підвести ваші очікування. Я зроблю все можливе для того, щоб перемогти. Усе можливе обіцяє зробити італійка. Вона, як і Овчинникова, ще та спортивна штучка. Тому поєдинок мав би припасти глядачам до душі. Я дуже рада, що знову у Львові. Мені дуже подобається це місто. Я знаю, що моя суперниця сильна. Це буде дуже запеклий та дуже хороший бій. Маю надію, що він сподобається глядачам. Маю намір перемогти. Раз-два і вже без штанів. Першими підійшли до снаряду, який їй показав, чи відповідає їхня вага заданій категорії чоловіки. Львів'янка Овчинникова за справу береться останньою. У неї цей процес виходить куди звабливіший, ніж у попередніх спортсменів. Я 56 кілограмів, 500 грамів. Таку ж вагу показала і Борелла. Та перед самим змаганням італійка ще набере, розповідає тренер Овчинниковий. Бо п'є чимало рідини та й перед їжею носом не крутить. Звичайно, перед цим поєдинком ми готувалися з конкретним під цю суперницю. Ми знали забій 2 місяці назад. І вона має 2 тренування в день перед цим змаганнями. Суперниця більше трошки, руки довші і взагалі вага більше. Бо зараз на зваженні було видно, що вона дуже підсушилася. Після зваження суперниця дуже велику кількість води п'є. Я думаю, що завтра вона буде кілограм на 5 більше. І це так само буде важче з цим боротися, тому що Олена – це її робоча вага, 56 кілограм зараз. Та ми тримаємо кулаки за нашу землячку. Олег Галів, Іван Мазуренко, НТА «Спорт, як він є». Карпати в очікуванні нового наставника, футзальна енергія бореться за золото, а волейбольним кажанам світить бронза. Детальніше про це в нашому огляді. Сезон завершили, завдання не виконали, тепер чекають на нового головного тренера. Львівські Карпати у заключному матчі чемпіонату вдома поступилися 1-2 донецькому «Шахтарю». Зелено-білі були близькими, аби закінчити першість на мажорній ноті. Однак на початку зустрічі Олег Голодюк з 11-метрової позначки не зумів переграти Кані Болоцького. Та згодом Бланко Лещук класним ударом головою після передачі Худоб'яка таки змусив капітулювати кіпера Кротів. Після перерви гірники відігралися завдяки прикрому автоголу Андрія Гітченка. А наприкінці зустрічі Марлуш продемонстрував, як треба виконувати пенальті. Після матчу керманич Левів Володимир Безуб'як заявив, що на цьому його робота на чолі команди завершена. Моє майбутнє обговорювалося ще напередодні сезону, тому чітке було поставлено завдання Ліга Європи. Невиконання, все, я закінчую роботу над старшим тренером. Все, буде приймати команду інші тренери. Я не виконав завдання. І я рахую, що да, десь є суттєва вина і моя, що ми не виконали. Хоча шанси були. Тому я думаю, буде зараз приймати інший тренер. А ми солдати, нам сказали в атаку. Ми пішли в атаку. –
Лапки не склеїли. Львівська футзальна енергія після стартової поразки в Харкові 2-3 від тамтешнього «Локомотива» не виключилася з боротьби за золоті нагороди. У другій зустрічі підопічні Максима Павленка зуміли зрівняти рахунок в серії. Вже на 7-й хвилині Віталій Радевич вивів свою команду вперед. Та через 2 хвилини Євген Рогачов відновив статус-кво. Гості здивували слобожанців, випустивши за нічийного рахунку ще в першому таймі «Каталу». Та ще й так закрутили голову супернику, що Павленко зробив рахунок 2-1 на користь львів'ян. Продовжили грати з п'ятим польовим енергетики після перерви, але вже пропустили у власні ворота після дальнього удару Віталія Кисельова. Однак відразу львів'яни знову вийшли вперед. Контратака гостей 3-2 завершилася влучним ударом Миколи Грицини. До кінця гри енергія вже не ризикувала і втримала свою перемогу 3-2. Тепер баталії переїжджають до Львова. У Палаці спорту Галичина команди схрестять ноги у суботу та неділю. Львівські волейбольні кажани не зуміли пробитися до фіналу чемпіонату України. Відтак боротимуться за третю сходинку турніру. У півфіналі вони поступилися Дніпропетровському Дніпру 0-3 і 2-3. У бронзових сутичках суперником львівських волейболістів буде Харківська Юракадемія. Пентатлон на бронза у Львові в американській Сарасоті завершився фінал Кубка світу сучасного п'ятиборства, до участі в якому за результатами 4 попередніх етапів запрошувались найсильніші пентатлоністи світу. Серед них і 4 українських атлетів – кияни Павло Тимощенко і Денис Павлюк та вихованці Львівського училища фізичної культури Андрій Федечко і Валерія Пермикіна. У змішаній естафеті бронзовими призерами Кубка стали Павло Тимощенко та Валерія Пермикіна. Українці лише 2 очками поступилися білоруській парі Мікалай Хаяновський і Катерина Ароль. Переміг дует з Ірландії Артур Ланіган-Окіфі і Наталя Койлі. Не дочекалися нового наставника. Львівські «Карпати» ще не визначилися, хто поведе команду в бій наступного сезону, а колектив уже покидають футболісти. Першою ластівкою став грузинський опорний півзахисник Муртаз Даушвілі на прізвисько Буба. Гравець отримав статус вільного агента і після відпустки займеться пошуком нового клубу. Окрім грузина, «Карпати» попрощалися ще з 4 гравцями. Завершуються контракти в центрального захисника «Зелено-білих» Андрія Гітченка, універсала Євгена Непляха, нападника Тараса Пучковського і оренда Дениса Кожанова. З ними теж вирішили не продовжувати угоди. Усі тири переповнені, молодіжна та основна збірні України з кульової стрільби у Львові готуються до важливих міжнародних стартів. Юні спортсмени вирушають на Лігу Європи, а дорослі – на етап Кубка світу, який стане генеральною репетицією перед Олімпійськими іграми. На стрільбищі муха боїться пролетіти, дзищать тільки кульки. Але не у повній тиші, як це зазвичай відбувається під час підготовки спортсменів до важливих стартів. Цього разу їм вімкнули музику. А все тому, що молодіжна команда вирушає до хорватського Осієка на Лігу Європи. А там, на зональному турнірі, під час якого виборюватимуть путівки у фінал, постійно галас і навіть стресові ситуації, що насправді корисно для молодих снайперів. У нас регулярно і тут, на Україні, фінали проводяться з таким галасом, тому ми звикли до цього. Ну, взагалі це не відволікає. Відволікає думки про результат, про те, що треба перемогти і пройти далі. Оце відволікає. Тому лише спокій в своїх думках допоможе тут. Не слухати галас, а за перепусткою у фінал до Осієка їде і учень Львівського училища фізичної культури Юрій Колесник. Нещодавно повернувся майже тріумфатором із німецького Зуля, де на юніорському Кубку світу у вправі МП-5 став бронзовим в особистому заліку та срібним у командних змаганнях. Старт був тяжкий, було незначне хвилювання, але старався поміж цих хвилювання тримати себе в руках, тримати техніку на висоті. Ну і потрошки здобув третє місце. Тим часом основна команда повернулася з Бразилії, де на передолімпійському тижні в Ріу-де-Жанейру випробувала тир, в якому і відбудеться фінальна стрільба майбутньої Олімпіади. Він уже майже готовий, залишилися деталі. З місця фантазій Остапа Бендера українці приїхали щасливішими і успішнішими від героя дилогії Ільфа і Петрова. Олена Костевич та Олег Омельчук стали переможцями турніру. У фінальному тирі було ще жарко, ще кондиціонери в них не працювали. Вони сказали, що цю проблему вирішать до Олімпійських ігор. А так в кваліфікації, де стріляли, то було трошки жарковато.
Якби кваліфікація стріляється в відкритому тирі, а фінал вже в закритому тирі в іншому. Тепер наші олімпійці у Львові готуються до генеральної репетиції перед Олімпіадою етапу Кубка світу, який прийматиме німецький Мюнхен. Одна група спортсменів відточує прицільні постріли у столиці Галичини, інша – у Вроцлаві. 17 травня снайпери з України вирушать до Польщі, заберуть своїх колег і на Мюнхен. До того ж, Вроцлава уже олімпійська команда приїде на заключний тренувальний збір вже напередодні самого старту в Ріу-де-Жанейру. Стрельбище наче провірене, навчене сучасним обладнанням електронікою, де ми вже декілька років, навіть дві олімпіади готувалися там і досить вдало, і надіємося, поляки сміються, кажуть, що ви наших навчіть, приїжджайте до нас, а ми до вас. Зважаючи на останні результати українських стрільців, до Олімпіади вони вже практично готові. Хай їм тільки Бог помагає і без медалей ми знову не залишимося. Львів у Бразилії представлятимуть четверо снайперів. Павло Коростельов, Роман Бондарук, Олег Царьков та Наталія Кальниш. А загалом Львівщина вже має 13 ліцензій на поїздку в Ріу-де-Жанейру. Андрій Сиротяк, Юрій Руденко, НТА, Спорт Еквін'є. Відкриваємо ворота на Закарпаття і на Сколівщину. Через місяць там відбудеться третій етап чемпіонату України з раллі «Ворота України». Мотори ревітимуть дорогами Закарпатської та Львівської областей два дні. Швидкісним драйвом Закарпаття і Сколівщина житимуть 11 і 12 червня. На учасників змагань очікують чотири надскладні спецділянки. Вперше буде спецділянка в Ужгороді. В самому центрі міста спортсмени гасатимуть навколо обласної держадміністрації. Можна було б провести таке дійство і у Львові. Однак тутешня міська влада боїться певних ризиків. Ще дві основні спецділянки по 20 кілометрів проходитимуть від Поляни через перевал Уклін до Нижніх Воріт та від Вербіжа через Верицький перевал до Тухульки. Остання ж суперспецділянка буде у Поляні Свалявського району. Траса постійно змінює свою конфігурацію, і з одного боку то дуже важко, а з іншого боку то інтересно, то є спортивна боротьба і, скажімо, заздалегідь навіть лідери не знають, доїдуть вони до кінця чи ні. Тому що траси дуже карпатські, важкі і непередбачувані. Важкі траси передбачають і непросту організацію змагань. Аби не трапилося непередбачуваних і надзвичайних ситуацій на маршрутах, максимально будуть задіяні усі необхідні служби – і поліція, і автомобільна інспекція, і надзвичайники, і медицина катастроф. Навіть священники у церквах закликатимуть місцевих мешканців бути обачними. Тому що найголовніше у проведенні перегонів – безпека. Прохання, користуючись от нагодою, також звертаюся до мешканців, щоб насамперед дітей попередили і уважно поставилися до того, щоб за стрічки обмежувальні не вибігали на дорогу, не виходили, бо, ще раз повторюю, при такій швидкості, коли машина там з'являється, то за частку невеличку секунди вона вже там цілу вулицю проїде і можна не встигнути від неї десь ухилитися. А швидкість буде ще та. На прямих ділянках машини розганятимуть більш ніж на 200 кілометрів за годину. Автораллі на Сколівщині і Закарпатті проводять уже більше 10 років. Тому місцеві мешканці не мали би вибігати на дороги, як неандертальці. Вже бачили, що воно таке. І пантруватимуть не тільки своє життя, а й свійської живності. Бо береженого й Бог береже. Форс-мажори всякі різні бувають, але стараємося робити для цього так, щоб нічого не робити. Залучаємо сільські ради, залучаємо церкви, залучаємо громади, активістів, і люди розуміють, що самі люди зацікавлені в тому, що їхня корова ніде не потрапила, і будь-яка тварина домашня. Тому, на щастя, таких випадків не було. Етап у Карпатах вже буде третім із п'яти запланованих в рамках чемпіонату України. Але в гори приїдуть не всі, хто міг би це зробити. Важка траса. Ситуація в країні фінансова, тобто з Києва, з Запоріжжя, з Дніпропетровська є що їхати на Закарпаття. Но основні ті екіпажі, які приймають участь в чемпіонаті, постійно вони приїжджають. Приїдуть не всі, але найсильніші. На старт вийдуть 25 екіпажів із 11 областей України. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА, Спорт Еквін'є. Юні і завзяті у фіналі другого етапу шкільної ліги з баскетболу міряли силами 9 команд. Виборювали умріяну перемогу кожен по-своєму.
Баскетбольні баталії не по-дитячому, хоч і гравці ще юні, просто так віддавати перемогу не хотіли. Жваво бігали, стрибали та перекривали суперника, а от в кільце не завжди вдавалося влучати. Дуже важко, це фінальна гра, зрозуміло, що хлопці переживають. Друге, що ми дуже рідко граємо на великому майданчику, і параметри майданчика дуже важко провикнути двом командам. Ну, але вони стараються, зрозуміло, на перші дисциплинці слабенька реалізація була, ну, але бачу, що в другій дисциплинці реалізація стала краще. До фіналу пробилася команда першої школи «Олімпік» та 54-ї школи. Тренери кажуть, діти просто не звикли до таких розмірів залу, тому і розгубились. На домашньому полі нам грати легше, але ми всі не маємо привикати до того, якого ми маємо грати. Ну, трохи тяжкіше грати, бо ми ще не привикли. Прибрати недоліки у грі допомагали емоційні поради тренерів. Одні намагалися втриматися на позиції лідера, інші – наздогнати. Тут граєте дуже вузько. Давайте граємо хрест. Через заслон, да, передачу сюди і забігання ширше. Зрозуміли? Перша! Просила один в один обіграти. Якщо ви більше нічого не можете зробити, то хоч один в один обіграйте. Рахунок невеликий, можна боротися до кінця. Трошки кущіше защиті на ногах попрацювати. І ширше в нападі грати. Дуже вузько граєте, ви один одному заважаєте. Хлопці з 54-ї школи трохи молодші від суперників, тож фаворитами зустрічі не були, але старалися давати собі раду. Розчарування трошки є, але справа в тому, що наша команда трошки молодша. Фактично на рік молодше. І будемо готуватися на другий рік. Працювати насамперед команді потрібно над технікою, та й захист лягає. Техніка, мало гравців, треба було бігати, вертатися з захисту. Погано відривалися, захищалися, напевно. Тренувалися перед фінальним поєдинком обидва колективи на совість, працювали у поті чола. Багато тренувалися, віддавали всі сили, надіялись виграти. Ну, склалася так гра, що... Суперник сильніший був. Не все вийшло в нас, але ми боролися до кінця. Олімпік впевнено вирвався на Олімп вже в середині гри. І рахунок 51-22 показав зеленим, де раки зимують. Вікторія Хума, Віктор Семратович, НТА Спорт, як він є. Йому 45, а воно не старіє. Львівське училище фізичної культури відзначило ювілей. За цей час львівська кузня спортсменів випустила багато чемпіонів з різних видів спорту. Тільки за останній рік вихованці фізичного училища принесли у скарбничку нагород більше 800 медалей. Футболісти, роваристи, арчери, фехтувальники і ще багато спортсменів з інших видів спорту зібралися у гімнастичному залі Львівського училища фізичної культури, аби відзначити день народження рідного училища і підбити підсумки спортивних звершень за минулий рік. Рік справді для нас був ударний, рік справді був успішний. Тут вже говорилося про те, що за підсумками 2015 року Львівське училище фізичної культури посіло друге місце у всеукраїнському конкурсі огляді серед подібних навчальних закладів з вищої спортивної майстерності. Більше 800 медалей – саме такий здобуток спортсменів училища лише за останній рік. На святкування ювілею завітали його зіркові випускники, які вже довели всьому світу, що українські спортсмени – найкращі. В загальноосвітній середній школі завжди бракує часу для того, щоб займатися достатньо часу, щоб того, щоб займатися спортом, скільки це необхідно для того, щоб результат спортивний ріс. Училище такі умови є створені. Викладачі розуміють контингент, з яким вони працюють, і в зв'язку з тим добре, нормально відносяться до того, що люди їздять на змагання, повертаються з змагання. Дуже приємно сьогодні бути присутньою перед своєю дитиною, своєю сім'єю, бачити всіх вчителів, вихователів. Ну, такі, знаєте, нахлинули дуже приємні спогади. Ось. Найкращі роки свого дитинства, своєї молоді я провела в цьому училищі. Вважаю йому процвітання надалі, олімпійського процвітання. Чесно, і, ну, дуже дійсно можна сказати дякую за те, що готують і підтримують спортсменів не тільки, скажімо, там, по навчанню і по матеріальній частині. Тут і велика медична, скажімо, команда, яка також сприяє і допомагає росту результатів.
Символічно День училища відзначали у День святого Юрія Переможця. І спортсмени, і керівництво закладу сподіваються, що він і надалі буде добрим патроном вихованцям навчального закладу, який надалі виростатимуть у чемпіонів світу та Європи.